Коломийській територіальній громаді видають талони на проїзд у громадському транспорті. У Коломиї їх можна отримати у ЦНАПі, а в селах – у старостинських округах. Із собою потрібно мати паспорт та документ, що підтверджує право на отримання пільги. Скільки талонів може отримати людина та які категорії претендують на безоплатний проїзд, розкажемо далі. Пенсіонери за віком, особи з інвалідністю третьої групи, ветерани військової служби, органів внутрішніх справ, Національної поліції, податкової, Державної пожежної охорони, Державної кримінальної виконавчої служби України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Також вдови ветеранів, органів внутрішніх справ, ветеранів військової служби, військовослужбовці строкової військової служби, пенсіонери за вислугою років, пенсіонери по втраті годувальника, діти з багатодітних сімей. Саме ці категорії мають право на отримання талонів для проїзду в громадському транспорті Коломийської громади. Кожна людина з перелічених категорій може отримати 60 талонів. Їх видаватимуть упродовж року у Коломиї. Талони на проїзд можна отримати у ЦНАПі, а у селах громади – у місцевих старостинських округах.